Акція «Ні розпродажу України» почалася о 10 годині ранку. Селяни, фермери та громадські діячі перекрили трасу Київ-Одеса із сільськогосподарською технікою. Про вимоги мітингуючих розповів член громадської спілки Всеукраїнської аграрної ради Олександр Андрусик. Полягає акція в тому, щоб відізвали всі законопроекти, провели всенародний референдум земельний, запитали людей, їхнє бачення продажу землі, кому продаємо, в яких обсягах, що ми будемо з цього мати при продажу. За словами організаторів, на акцію зібралося близько 400 людей. Ігор Таран – учасник акції. Каже, земельна реформа не розрахована на підтримку фермерів малого і середнього бізнесу. Крупні фермери мають все, малі – нічого. Якщо зараз ведеться ринок землі, ми не зможемо не купити, не обробляти, нічого. Ми і так на полу банкрутства працюємо. Вмісто того, щоб продавати зараз землю, треба внести підтримку фермерам малим і середнім. І тоді ми зможемо піднятися фінансово і можна тоді вже говорити по поводу ринку. Підтримати фермерів на мітингу приєдналися представники політичної партії Національного корпусу. Сергій Варламов, голова Одеського осередку, розповів чому. Ринок землі і земля сьогодні є важливішим стратегічним ресурсом нашого государства. І якщо ми сьогодні говоримо про приватизацію, ми, звісно ж, говоримо і про усиленні, скажімо так, колонізація. Ми говоримо о такому неоколоніальному строї і фактичній потері суб'єктності і незалежності нашої країни. Іменно тому ми виходимо сьогодні для того, щоб не допустити потері незалежності. Загалом протест тривав годину. Рух автотранспорту на цій ділянці відновили. На акції були присутні правоохоронці, які відмовилися коментувати ситуацію. Юлія Мельничук, Олександра Мельниченко, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса.